Привіт! Це Бігус Інфо, я Марія Землянська, і ми на стадіоні, бо говоритимемо про Сергія Бубку. Так-так, того самого видатного спортсмена. 35-разового рекордсмена світу зі стрибків жердиною, чемпіона Європи та світу, олімпійського чемпіона. Але сьогодні не про спорт, а про інший, так би мовити, бік медалі всесвітньо відомого легкоатлета. Бо окрім спорту, в житті Сергія Бубки є бізнес. І тут ми змушені констатувати, одна із компаній, що записана на Сергія Бубку, його рідного брата, торгує з окупантами. Прямо зараз, на другий рік повномасштабної війни, ця фірма отримує підряди у терористів і їхні криваві рублі. У мене сьогодні доволі незвичний вигляд, як і, в принципі, сьогоднішній наш транспорт. Орендувати сапи нам довелося, щоб показати вам будинок Бубки у Козині під Києвом. Одразу поясню, знаходиться він на території закритого котеджного містечка. З одного боку там паркан, охорона на в'їзді, а з іншого, на наше щастя, вода. Тож, поїхали. Точніше, попливли. Якщо чесно, це така авантюра. Я роблю це вперше. Ну, в принципі, це, напевно, зрозуміло з того, як я пливу. Де будинок? Туди нам. Точно? Не точно. Друзі, якщо вірити карті, то ми на місці. Це ось цей будинок жовтий, але знову паркан. Давайте підпливемо ближче. Якщо вірити кадастровій карті, то ось це земля, яка записана на Сергія Бубку. Ділянка на 60 соток, виходить до води і має пляж. А з огляду на закритість котеджного містечка – приватний пляж, який власник ділить тільки з сусідом. Звідси не видно, а дроном не політаєш, тож Google Maps у поміч. На території, окрім основного будинку, можна помітити ще кілька поменше. Ось цей, що ближче до води, дуже схожий на Елінг. Ми пливли сюди не через питання до походження статків знаменитого в усьому світі спортсмена і донедавна очільника Національного олімпійського комітету, організації, що курує участь українських спортсменів в Олімпійських іграх і взагалі має популяризувати спорт. Ми пливли сюди, щоб переконатися, у Сергія Бубки достатньо можливостей, щоб прихистити рідню. Та рідня Сергія Бубки, попри все, живе в окупованому Донецьку. My mom 85. She's not able to move. She's not standing up alone. It's my older brother take care about her. He cannot also live. And we need to understand that they're in Donetsk. I think this is... I cannot say anymore. Донецьк Росія окупувала ще на початку війни, у 2014 році. Невже за 8 років відомий в усьому світі спортсмен не зміг вивезти матір з окупації? Та ще й брат змушений з нею залишатися, щоб доглядати. Не може поїхати? Щось у цій версії не клеїться, і ми навіть маємо припущення, що саме. Бо якщо матір з Донецька все-таки вивезти, мабуть, можна, то от бізнес, працюючий на окупантів – ні. Зараз ми дістанемося до берега, і я усе детально поясню. А ви поки що можете підписатися на наш канал, щоб нічого не пропускати. І традиційно одразу дякую за ваші вподобайки, коментарі та поширення. Вони реально дозволяють нам вигрібати. Давайте! Так от, Бубка не лише успішний спортсмен, але й бізнесмен. Досвідчений бізнесмен з широким спектром діяльностей. Від здачі нерухомості в оренду до постачання їжі. Частина його бізнесу прописана у Києві. Наприклад, як співвласник він контролює компанії «Діловий квартал» та «Печерськ-2006», які здають в оренду нерухомість. Серед активів останньої – гаражі та нежитлові приміщення ось тут –
у цьому ЖК на Печерську. До речі, тут же і сам Бубка, і його дружина мають на двох-три квартири. Інша частина бізнесу Сергія Бубки у Донецьку. І тут скажу вам відверто, мені б дуже хотілося додати слово «була». Але знайдені нами факти свідчать, що компанії, де серед співвласників значиться Сергій Бубка, продовжують працювати на окупованих територіях. Більше того, принаймні одна з цих компаній співпрацює з окупантами, отримує підряди у терористів і заробляє рублі. Бізнесувати у Донецьку Бубка почав ще в далеких 90-х. І знову ж таки широкий спектр діяльності. Операції з нерухомістю, торгівля їжею, напоями і пальним. З частини компаній Бубка вийшов, або ж компанії припинили свою діяльність. Решта лишились навіть після окупації частини Донбасу. Принаймні, за даними Українського реєстру юридичних осіб. Нашу увагу з цього переліку привернули три фірми. Бо окрім згадок про них в українських реєстрах, у 2014-му спочатку вони перекочували у реєстри так званої ДНР. Але ж всяке буває, подумали ми. І може просто окупанти перетягнули дані у свої бази, як тягнуть унітази та пральні машини з України до себе за парєбрік. Але є але. Юрособи на території так званих ДНР і ЛНР мають привести свої установчі документи у відповідності до російського законодавства. Такий закон на Росії ухвалили у листопаді 2022-го. І вуаля! Всі три компанії, де серед співвласників значиться Сергій Бубка, невдовзі з'явилися в російському реєстрі юросіб. Одразу на випередження скажу – ні, це не схоже на автоматичне перетягнення даних про фірму з нашого реєстру до реєстру терористів. Бо, по-перше, одна компанія, що спеціалізується на здачі майна в оренду, схоже, змінила назву. «Укрниколдон» на Росії став називатися «Август». Ті самі співзасновники, та сама адреса, але назва інша. Напевно, оце «Укрн» на початку муляло. По-друге, інша компанія змінила склад співзасновників. І на ній ми і зупинимося. Фірма «Монблан» – старий родинний бізнес Бубки. Серед співзасновників в українських документах – він, його рідний брат Василь і їхня матір Валентина. А от на Росії маму з засновників прибрали. Основний напрям діяльності – торгівля пальним. Хоча це ніколи не заважало компанії вигравати державні тендери на постачання їжі, часто за завищеними цінами. Але зараз не про це. Після окупації Донецька у 2014-му юридично компанію перенесли до неокупованої на той час Волновахи і продовжили грітися на українських тендерах. Продавали бензин, дизель, автогаз, цукор, крупи, хлібобулочні вироби на мільйони гривень. Переважно комунальним підприємствам Донеччини. Востаннє у державних тендерах в Україні «Монблан» світився у 2018 році. Але ж ви знаєте, якщо десь убуло, то десь прибуло. І, схоже, у Бубки сталося саме так. У 2023-му «Монблан» світиться у тендерах країни-агресора. Ми знайшли три контракти на постачання палива, які фірма, де власниками значаться Сергій Бубка і його брат, уклала у травні цього року. Ви і самі можете їх побачити на платформі Держзакупівель РФ. Але перш ніж ми продовжимо, запрошую вас долучитися до наших викриттів. Ваші донейти допомагають нам робити більше і розуміти, що наша робота важлива. Зробити це можна через функцію спонсорства або на платформі Buy Me a Coffee. Всі лінки для цього в описі до цього відео. Дякую. Замовлення номер 1. 4 травня 2023 року. Так званий Республіканський реабілітаційний центр так званого Міністерства здравоохранення, так званої ДНР, замовляє у Бубок 2000 літрів пального на майже 100 тисяч рублів. Замовлення номер 2. 26 травня. Федеральное казенное учреждение Центр по обеспечению деятельности казначейства России, что зареєстрований у Ростові-на-Дону, замовляє у фирмы Бубки 11,5 тысяч литров пального на майже 669 тысяч рублів. Замовлення номер 3. 30 травня. Республіканське казначейство так званої ДНР замовляє у фірми Бубки ще 1200 літрів пального на 63 тисячі рублів.
За угодами Монблан постачає замовникам не саме пальне, а талони на нього. Використати їх можна на заправках. Заправках Монблану. Саме так фірма, де власниками значаться Бубки, має заправки на окупованих територіях. І вони працюють. І ми знаємо їхні адреси. Їх зараз як мінімум 6. 4 безпосередньо у Донецьку. Ще 2 по області. У Макіївці і на трасі, біля Волновахи. На всіх угодах з терористами стоїть підпис брата Бубки – Василя, як керівника Монблану. Саме того Василя, який… My older brother takes care about her. He cannot also live. Василь Бубка теж спортсмен і теж стрибав із жердиною. Закоренілий регіонал. Під брендом «Партія регіонів» з 2010 року сидів у Донецькій обласній раді. Після окупації Донецьку залишився там. Коли в 2014-му в так званій ДНР святкували день так званого їхнього флага, ЗМІ написали: «Завершающие стежки на площади перед поднятием сделали представители Донецка. И не просто представители, а очень известные и яркие спортсмены. Василий Бубка, старший брат самого знаменитого прыгуна с шестом Сергея Бубки». Ну а ще Василь Бубка теж бізнесмен, але ви це і так вже знаєте. І схоже, саме він на місці курує донецький бізнес-філіал Сергія Бубки. Тож, ще раз, на другий рік повномасштабної війни фірма, де серед співвласників значиться Герой України, починає торгувати з Росією. Офіційно. На тендерах. З терористами. За рублі. Ти можеш бути хорошим спортсменом, хорошим сином, чоловіком, батьком. Ти можеш мати купу відзнак і нагород. Ти можеш називатися Героєм України. Але фірма, записана на тебе, заробляє рублі і продає пальне окупантам. Окупантам, які руйнують нашу країну, які вбивають, гвалтують і катують наших людей. З цих перших хвилин я був в тісному контакті з Міжнародним олімпійським комітетом, і ми засудили вторгнення Росії в Україну. Тільки тоді цікаво, а пальне окупантам фірма, записана на Бубку, продає, щоб вони пошвидше забралися з України? Що ж, чудовий майстер-клас із сидіння на двох стільцях.